До телеканалу «М-Студіо» надійшло повідомлення про те, що в лісі поблизу села Шенборн проводиться самовільна рубка дерев. Щоб замести за собою сліди, варвари прикрили свіжі пеньки глиною та листям. Бачите, як вони глину? Ну, то все видко, що свіжує. Пустим затьоску зробимо. Бачимо, що все серед дерево. Він повністю був листям засипаний. А ми вчора під час огляду з міліцією розгрібали. І от, допустим, так почистити. І бачимо, що це дерево не є ні старое, ні гнилое. Це повністю здорове дерево. Сиро ростущує. Можемо зробити затьос і побачити. Ці лісові ділянки належать до Ужгородського військового лісгоспу. За словами людей, рубають незаконно молоді дуби самі ж майстри лісу. З слів цього на повості, що ми тут його зустріли, Івана, він це представив, він Іван з Павшина, сказав, що йому чітко дав команду рубати лісівник. Таких зрізаних молодих дерев тільки в цьому місці ми нарахували більше 60. Ти так це відвод має робити. Мають затісувати тут внизу затіс робити, але не будемо пошкоджувати дерево. Тут мається бити клеймо. І потім мається робити одна затьоска, дві, три, якщо це дерева. Якщо пуло ділова, дві затьоски, ділова одна затьоска. Аж є неліквід скрон, щоб ламав вітер, верхню крону, чотири затьоски. І офіційно мається зрізувати пеньочок не внизу, а 20-25 сантиметрів. Проводимо експеримент. Ось такий має десь бути пеньочок. Тут має бути зрізаний, щоб чітко було тут видко клеймо. Таке варварське знищення молодих дерев – це не лише шкода для екології, а ще й чималі збитки для держави. Треба ліс лікувати, щоб не розводили всякі шкідники, куроїди. А вони його беруть і вирубують, і мають договір із Словакією, з Англією у воєнний час і відправляють туди лісопродукцію. Був такий факт, коли ми весною затримали їхніх 6 вагонів в ЧОПі, і оказалося, 6 вагонів було з військового лісгоспа. Документи мали зі Львова, а ліс був з Перечина. Щоб дізнатися, чи знають в Ужгородському військовому лісгоспі про цю самовільну рубку, телефонуємо старшому майстру лісу військового лісгоспу Тарасу Мешко. Телефонуємо вам з приводу 77-го кварталу. Знаєте, про що йде мова? Так. Що вам відомо, чи проводяться тут якісь офіційні рубки дерев? Офіційні в 77-му не проводилися прошлого року. А чи відомо вам те, що тут є досить багато зрубаних молодих дерев? Уже відомо, бо тепер десь годинку тому назад був майстер ліса і писав рапорт. Як прокоментуєте цю справу? Чи відомо вам, хто цим займається, хто тут самовільно рубає дерева? І як будете реагувати на це, якщо є рапорт? У понеділок буду виїжджати на місто із юристом і будемо обслідувати даний участок і будемо розбиратися. Матеріали будуть направлені у міліцію, військову прокуратуру. В правоохоронних органах нам також повідомили, що вивчають справу і встановлюватимуть осіб, які займаються незаконною рубкою дерев. Тож будемо й надалі спостерігати за розвитком подій.